Чи можна прокоментувати для телекарти? А чому? Ваше місце не тут, а за ґратами. Ні, ну пане Вітрович, Руслан Кацаба має сидіти за ґратами. Пане Вітрович, не принижуйте звання депутата народного. Будь ласка, коментар стосовно закону про референдум. Пане Вітрович. Пане Вітрович, це... Чекається 2-2. Будь ласка, можете коментар? Будь ласка, я ж чекав. Ні. Для телеканалу КРТ стосовно закону про референдум. Чому не хочете? Чому не хочете? Я з негідниками не спілкуюсь. Руслан Кацаба негідник. Де вам таке сказав? Хто вам дозволив мене ображати? Пане Вітрович, будь ласка, я закінчив. Ні, ви не зрозуміли. Руслан Кацаба має бути в єдиній камері, 2-2, до побачення. Те, що ви не маєте зараз, зневажаєте... Соціології, яка була опублікована вчора КМІСом, на вашу думку, чому опинилася ПЗЖ на першому? Ні, ну, нічого страшного, я знімаю, бо тому що я ж був в черзі. А можна я? Мій колега, я був в черзі. Я розумію, але ще вам дала можливість. Він за наші з вами податки, він мусить всім давати коментарі, а не ділити на своїх чи на чужих. Я вам дала можливість. Ну, власне, на своїх чужих не треба ділити. Пане Вітрович, пане Володимире, будь ласка, можете прокоментувати стосовно закону про референдум? Для телеканалу Київська Русь. Чому? Обґрунтуйте. Для телеканалу готовий, хай дадуть іншого кореспондента, з вами не буду спілкуватися. А чому? Тому що вважаю ваші дії абсолютно злочинними. Я зараз як журналіст. Причому тут... Мене не цікавить, ви зараз як журналіст. Завтра ви як космонавт. Поки немає рішення суду, яке вступило в законну силу, я такий сама людина, як і ви. Я не збираюся з вами спілкуватися. Чому? Саме тому, ви на мої податки тут зараз розкошуєте. Чому не хочете? Що з вами сталося? Пане Володимире,